Можу з вами поспорити, але не тільки в Києві, але й в інших містах і в інших країнах. Є такі місця, де ви ніколи не бували і навіть не здогадувалися, що таке може бути. Я проїздив повз цю вулицю і ось вирішив завернути сюди. Ну і тут, як кажуть, місто контрастів. Ліворуч величезна садиба, розташована у лісі. І ось дуже цікаво, як вона там з'явилася. Ну, я знаю, що мене дивляться як мінімум 2 блогера, в яких підписників більше ніж, точніше, декілька десятків тисяч. І, скоріш за все, один з них зробить репортаж про цю місцевість. То нехай він розповість, що то за палац. Знаходиться вулиця Максима Рильського біля Голосіївського парку. Ліворуч вже йде парк, а праворуч знаходяться будівлі. І різні. Є такі палаци, є красиві, мабуть, теж просторі, але якось так не виділяються багато. А є ще й такі старенькі будівлі. Тут гірський ландшафт, праворуч йде так сильно донизу, гориста місцевість, тому декілька будинків знаходяться, я бачив, мені краще видно, камера не все передає, йдуть каскадом. Може бути декілька поверхів, але звідси тільки верхній можна побачити. Ну, ще трохи дивно, що такі будинки, а дорога тут не дуже. Ну, ось тут взагалі такі собі гірські дороги. Ну, хоч тоді їду повільно, можна роздивитися. Єдине, що вузенька вулиця, ну і камера не все так дуже бере. Намагаюся якось так, щоб було видно. Ну, але якщо щось дуже високе, то все його і не побачиш. Тут ось навіть бруківка. Ну, колись бруківку клали, бо коли гориста місцевість, то влітку асфальт розплавляється. Так, дивлюсь по бокам, які тут будинки. І праворуч, судячи по паркану, щось таке стареньке. А далі вже ось який будинок. Ну, місце гарне, поруч парк. Але це вже я звернув з вулиці Максима Рильського на вулицю Заремби. Розходилися дороги, мені ця здалася більш такою гарною. Ось як виноград поплівся. Так що крім вулиці Рильського, ще й цю вулицю подивимося. Тут дуже гарна така жива загорожа. Ну і знову якийсь такий паркан, старенький будинок між цими великими новими. Ну, до речі, в цьому районі знаходиться дом-музей Максима Рильського. Ну, якщо його побачити,
то він набагато скромніше, ніж всі ці будинки, що тут зараз. Так, ну дорога бажає кращого. Оця бруківка мені трохи набридла. Дивлюсь, тут є будинки, де поплівся виноград. Дуже гарно виглядає. А зараз осінь. Він починає червоніти. Ну, буде дуже-дуже гарно. І отже, доїхав до кінця. Далі дороги немає. Можна було іншими повернути праворуч і виїхати. Але я отут вирішив все ж таки доїхати до кінця, подивитися, що є і як. Як виявилось, тут кільце, і я знову повертаю на вулицю Максима Рильського. Тут праворуч йдуть сходи пішохідні до Дідоровських ставків. І десь тут знаходиться дом-музей Максима Рильського. Я ось їхав, щось не побачив ніяких вказників, ну, тому нічого не можу і сказати. Хтось зробив і дитячий майданчик праворуч, тут он така охорона навіть є біля таких будинків. Ось гарний асфальт лише біля цих домів. А далі... І от я не розумію, навіщо тут цей лежачий поліцейський. Тут нема великого руху транспорту. Ось ліворуч можна побачити, ще було такий старий будинок. І знову пішли з модними заборами. Ще ось охрана. Да, тут такі палаци стоять. Мені давно хотілося тут проїхатись якось. Ну що ж, тепер знаю, що тут і як. А коли звертаєш, то дорога виглядає неприглядною, от майже такою, як зараз. Але бачите, скільки всього цікавого тут побачив. Так, пішоходи. Ось чому я сюди не звернув. Тут такий підйом був, вузенька вулиця. Так, все, цією частиною я вже їхав. Але давайте подивимося ще з іншого ракурсу. Тут буде видно. Воно по-різному виглядає, коли їдеш. Бо камеру я трохи повертаю. Ще якийсь такий старенький паркан. Ну да, така вузенька вулиця, не привертає уваги. Але я зараз знову опинюся біля цього великого палацу, праворуч він буде. Так, ось які тут мури. Так що можна так і казати, незвіданий Київ. А скільки ще багато таких місць? А скільки вже забудовано? Так що тут ще мандрувати і мандрувати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть в коментарях, що знаєте про цю місцевість, та мандруйте разом з нами.